Про загиблого героя, бійця 95-ї бригади Дениса Синюка, 11-класниця Аріна писала цілу наукову роботу. Історію творять сучасники. Я добре спілкуюся з його дружиною, знаю його доньку, маму, батька, адже при написанні цієї роботи ми тісно співпрацювали разом. Також я брала участь в заснуванні цієї музейної кімнати, ми разом працювали з учителями. У 17-й гімназії, де навчався Денис, цього тижня відкрили музейну кімнату його пам'яті. Учні говорять, це тепер не просто клас історії, це щось значно більше. Я тут навчаюся вже 12 років і вперше, коли вчора це вже було все завершено при підготовці, я зайшла туди, я відчула зовсім іншу атмосферу, зовсім інші погляди учнів на ці стіни. Яким учнем та захисником був Денис Синюк, згадують у школі вчителі, рідні, друзі. Найбільше хлопець любив уроки фізкультури та математики. Трохи захоплювався історією. Мама пригадує, він був звичайним хлопцем, але небайдужим до горя. І зізнається, що до школи її теж не раз викликали. Дідо сміявся, дідо сорвав урок. Там. В такому плані. Не було такого, щоб він щось серйозне натворив. І завжди... Всіх захищав. Вот його друзі говорили, він ніколи не пройде мимо того, щоб не захистити якусь дівчинку, якщо її обіжають. Для нього це було святое. Кімнату пам'яті створили за власні кошти закладу. Чи не найактивніше допомагали батьки? Воспоминання давала телефони його друзів, вибирали фотографії, підбирали. Я благодарна школі за те, що вони зробили такий уголок, тому що я розумію, що це пам'ять, і от у Дениса є дочка, пам'ять, це, прежде всего, вона ще маленька, багато чого не розуміє, їй тільки 4 роки, але вона виросте, і вона буде гордитися своїм отцом. Цього ж дня у гімназії вшанували пам'ять ще одного учня – стрільця-санітара батальйону «Донбас», який загинув під Іловайськом, Антона Цедіка. Щоправда, він більше навчався в першому ліцеї Полтави. Тому саме там вже працюють над створенням тематичної експозиції. Наше завдання як міської влади, наше завдання як вчителів в кожній школі зробити такі куточки для того, щоб увіковічити пам'ять цих хлопців. Війна колись закінчиться, все забудеться, а рана, біль у батьків залишиться на все їхнє життя. І сьогодні кожен клас, який буде приходити на навчання саме в цю аудиторію, буде дивитися на цю експозицію і буде згадувати цього хлопця.